Тигрик, мавпочка і медвежа – троє звірят, котрі втікають з цирку і потрапляють на вулицю. А через те, що події відбуваються на міських вулицях, то звірята, не знаючи правила дорожнього руху, порушують їх, розповідає головний режисер театру Дмитро Гусаков. Зі звірятами трапляються різні пригоди. Мавпочку-бешкетницю виконує Анастасія Борюх. Моя мавпочка вредна, бешкетує весь час, завжди все на зло робить. Вона хоче бути завжди першою, вона хоче завжди бути скрізь першою, скрізь встигнути, шкодити обов'язково. Наші герої, вони не знають, що правил дорожнього руху, шкодять на дорозі, одне з одним граються, бігають, і наш вчитель-наставник Микола Гнатович розказує нам правила дорожнього руху, і ми так інтерактивною грою вчимось, але залишаємося все одно такими бешкетниками. На дорогах тигрик, мавпочка і медвежа зустрічають полісмена Світлофоренка Миколу Гнатовича. Спочатку звірята його не слухаються. Вас затримано, а м'ячі як конфісковую. Ми хотіли зробити, щоб це був сучасний український полісмен, знаєте, не дядя Стьопа міліціонер. Полісмен пропонує звірятам відвідати школу дорожньої азбуки. Звірята не слухаються, б'ють. Це бешкетують. Я сигналю, що й казати. Ось хто тут порушує порядок. Вистава про правила дорожнього руху, каже головний режисер, раніше вже була у театрі Старицького у іншій постановці. Окрім того, що є дійсно дуже важлива інформація про правильність поводження людини на шляхах, там є ще дуже велика інтерактивна складова, яка дозволяє акторам не тільки, скажімо так, пальчиком повчати, але й в ігровій формі, в ігровій манері спілкуватися з дітьми-глядачами, які становляться на період вистави навіть учасниками вистави. Прем'єра інтерактивної вистави казки «Світлофор Моргайко» відбудеться 27 лютого о 12 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.